Ось на ці об'єктиви знімалася «Дюна». Різниця тільки у кольорі, а так це повністю такі ж самі об'єктиви. Їх було 3 сета, по 6 штук. Це почалось десь у 20-му році. Мій британський партнер якраз на якійсь виставці познайомився з оператором групи, який буде знімати «Бетмена». Знімали. І вони якраз шукали, от ми зробили, і в принципі лінзи зайшли, прийняли участь. І на наступний проект, на «Дюну», до нас вже звернулось, типу, зробіть для нас там от кучку об'єктивів. Але ми думали, що там буде, ну може там одна сцена, дві сцени. Але коли ми дізналися, там, скільки дійсно «Дюни» знято на наші об'єктиви, це, ну от, взагалі, чесно, настільки приголомшиво. А в цьому цеху ми робимо деталі для об'єктивів. Якраз на 22-й рік були серйозні плани, але от, ну, москалі прямо на мій день народження взяли і оце учудили. Частина людей, наших працівників і частина майстерні у нас потрапила в окупацію, і потім ми дуже довго витягували, хтось зміг виїхати, хтось не зміг. Для мене це перш за все, що Україна ще по одній позиції, маленькій, ну це взагалі дуже-дуже маленька моя частка там, але вона на вустах у західних хлопців. Якщо на Заході хоч одна людина після цієї інформації захоче нам допомогти, це просто для моєї країни, ну це супер.